Якщо брати звернення громадян, це, наприклад, тільки за минулу добу більше 17 тисяч людей звернулися в органи правопорядку. Це я б хотів би сказати, яку нагрузку на все наша правоохоронна система. Справляється, ситуація контрольована, на вулицях спокійно. Величезне дякую людям, які долучаються до патрулювання і також до тих, хто записується в територіальну оборону. Ще раз би хотів наголосити, якщо супротивник буде мати намір і вирішить все-таки сунутися на Львівщину, перший оплот нашої територіальної оборони – це офіційна тероборона. І перші, хто будуть отримувати зброю – це бійці тероборони. Тому просимо всіх записуватись в тероборону. На даний момент на Львівщині з початку війни мобілізовано майже 9 тисяч осіб. На даний момент більше 100 тисяч осіб перетнуло кордони Львівщини з Польщею лише за 3 доби. Черги на кордонах величезні.